9-річний Ілля є частим гостем в Ківі-клубі. Сюди привів його батько, учасник антитерористичної операції. Хлопчик розповідає, окрім того, що тут знайшов нових друзів, найбільше йому подобається бути волонтером та створювати власноруч речі, які стануть у нагоді воїнам в зоні проведення бойових дій. Ми ще сплетемо скромні сітки для шлемів, для машин маскированих, для одежди, щоб було менше помітно ворогу. Хлопець каже, виготовляти кікімору не складно, тим паче, коли допомагають друзі. Спочатку ми, дивіться, ми повинні зав'язати узел, щоб не випадало, тому що так противник знає, що де хтось є, по слідах знайде наших. Плести маскувальні сітки для шолома в комплекті із захисною накидкою для тіла дітям допомагає Сергій Гусіді. Один із кіборгів, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, зараз працює вчителем. Він і є автором проєкту «Ківі-клуб». Я як вчитель, я спілкуюся з дітьми. У мене в школі є діти-учасники АТО, діти-переселенці. Я бачу, що в деяких є свої страхи, замкнутість. Вони не спілкуються з однолітками, вони замкнуті. А задача Ківі-клуба – їх трошки розкрити, дати можливість відчувати себе, що вони комусь потрібні, що вони в місті, де їх нічого не загрожує. Також у клубі дітей навчають малюванню, ліпленню, фізичної підготовки. Учасникам влаштовують екскурсії та подорожі. Ми більше працюємо на направлення дітей. Ми вислуховуємо їхні побажання, що б вони хотіли робити, або кудись вони хотіли сходити, на якусь екскурсію, або щось цікаве дізнатися. Працюють з дітьми і психологи. Наші заняття направлені на стабілізацію, скажімо так, якогось емоціонального стану дітей, на їх розвиття творчих способностей, тому що одне з направлень роботи психолога – арт-терапія. Ми дуже багато цих технік використовуємо, тому що творчість дає можливість відвлечися від якихось складностей, труднощів, які зустрічаються. Навчання в клубі проводяться щосуботи та неділі. Долучитись до них можуть діти не тільки учасників АТО, а ще й переселенців. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.